Мы в Каннах 72. Церемонія закриття 72-го Каннського фестивалю вийшла яскравою, але короткою та досить прогнозованою. Головний приз – золоту пальмову гілку отримала картина «Паразити» південно-корейського режисера Пон Джун-хо. Драматична історія з посмішкою про бідняків, які хитрощами влаштовуються на роботу до багатіїв та потрапляють в несподівану халепу. Фільм настільки сподобався членам журі та публіці, що після показу стрічки Канни аплодували стоячи 15 хвилин. А от те, що відбувалося на червоній доріжці, спрогнозувати було просто неможливо. 63-річний грецький мільйонер освідчився 25-річній португальській моделі всього після 6 тижнів стосунків. Щаслива пара тепер заручена. Корейський режисер повіз пальмову гілку додому, а ми чекаємо наступного фестивалю.